Григорій Іванович, у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, Hyundai Santa Fe 2012 року ви придбали у 2013 році, та автомобіль, який внесений до вашої декларації, за 152 тисячі гривень. Цей автомобіль з урахуванням стрибку курсу долара коштує вдвічі дорожче. Як ви можете це пояснити? Автомобіль порушений і після аварії. І після, перепрошую? Після аварії. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як можна знайти Тетяну Щегловську? Ми не можемо її зловити. Вона Я працюю хірургом,